Здравствуй, Полтава. С тыльной стороны горы Сполкома где-то есть организация, где в паспорте меняют название улиц. То есть там, где я прописан, на одной улице должен быть прописан теперь на другой улице. Ну, сейчас мы зайдем, посмотрим, как эта процедура происходит, что для этого надо. Паспорт у меня с собой. Ищем. Добрый день. Не подскажете, я понимаю, что может не тему. Где в паспорте меняют улицу, прописку? Вот сюда. Вот сюда, да? Да. Там консультант стоит. Вы зарезаны. Вы на 4,5, видите, 500 рублей. Это на кого? Ну, це на мене. Так, а оце, що ви мені показували, Олександр Васильович? Ну, це мій син прийшов. Таке нам сказано, померло немає. Це нова. Ну, це вони сказали, що це воно є інформаційна боротьба. Таке-то пунктом сказано, що я не являюся Олексієм. Так, а чого ця тут написано? Та, ну я ж не нотаріус, я не знаю. Вона тільки, що подивилася, що вона не є. Що дядьків сіро? Та, померли ж тут уже не вказують. 11.07.16 підпис. Так, де ви? Здесь? Ось заїхала і все. Нема питань, це прикладає. Я думав, що це померло. Оце тоді наоборот. Ну я вже спиняю. Добро. 13 гривень 33 копійки. Прізвище, ім'я, по батькові, дата, підпис, прізвище, ім'я. Що у вас? Олексій Олексійович, ось дописуй. Так, так, так. Ну і що вам сказали, шановний? Що сказали? Забули мені взяти справку у переселенців. 13 гривень 33 копійки. Це рекорд, не взяли просто. А, скільки чоловік прописується? Я одна зараз. Ви зараз одна, на себе платите 12 гривень 33 копійки. Або в банки, так? Ну де подешевше. Скажіть, будь ласка. Так, а що у вас? Скажіть, я правильно? Фото дайте, паспорт дайте. Олексій Олексійович, там ли? Шлюб? Есть. Сейчас сделаем. Да. Шановный, а что вы снимаете? Я снимаю, я паспорт, я хочу поменять название улицы в прописке. Куда обращаться мне и как? Сюда вы Шановні, ви б не знімали, брали талончик. А як там, що, куди? Четверо неповнолітньо? Так. А сіка у нас шлюб тут, так? Нічого страшного. Тримаємо. Раз, два. А сіка у нас маленька починаємо. Півтора. Два. Що у вас? Друзья, ваші заявочки, будь ласка. Вам потрібно. Шановні, ваші заявочки. Мені, так? Так, слухаю. Ваш паспорт. У вас реєстрація. Майно ми дивились, ви власник. Так, присаджуйтеся, шановний. Прийняти рішення сюди йти, значить, не забудьте ручку з собою. Якщо зріння погане, очки. Зараз я схожу, куплю ручку і буду садитися заповняти ці документи. Ну, далі по процедурі будемо дивитися, що буде відбуватися. Проблематика виникає в подальшому. Зразу її не буде, а в подальшому виникне. Як тільки почнете рух документів, починається проблема. Так. Прізвище дійсно. Бумажку? Бумажку заповнюю. Дайте фото паспорт мені подивитися. Дата народження, місце народження, громадянство. У вас прізвище, ім'я, по батькові в родовому відмінку. Дата народження, місце народження, громадянство. Далі. День народження було, так? Район.
Це моє? Ваше, кого реєструвати? Іванов. Слушайте, зайдіть, Ларисі Івановичу. Зайдіть, Ларисі Івановичу. Ларисі Івановичу, так. Призначення швидкої ноги, призначення квитків на земному. У вас. Дата народження, місце народження. С. Москвенки. Чернобаївська, Ремська, Таська область. Так, далі. Призначення по батькові у родовому. Ну, від кого? Кожен же за себе. Сьогодні до 16-ї. Беріть тоді того. Нижня позиція. Верхня позиція. Ну да, сам. Добрый день. Добрый. Пробыл я здесь больше часа. Я свой вопрос не решил. Я видел человека, который полтора часа здесь просидел для того, чтобы зарегистрировать ребенка. Я не хочу говорить, что здесь кто-то бездельничает. Все работают, безусловно, без вопросов. Но для меня составляет большую проблему поменять улицу, название улицы в моем паспорте. Вот вам декоммунизация. За это время я отложил две встречи. Это мое рабочее время. Когда я поменяю название улицы в своем паспорте, я не знаю. Где декоммунизаторы сами находятся в данный момент, я не знаю. Где те люди, которые рассказывали о том, что это бесплатно и быстро и не составит проблем, я не знаю. Пользуются ли они этой услугой, я не знаю. Но для обычного пересечного гражданина это составляет проблемы. В рабочее время человек должен отпрашиваться с работы, либо каким-то образом другим там убегать, да? Не работать, приходить сюда, стоять в очереди 1,5–2 часа для того, чтобы сдать документы, получать, ну будем смотреть потом. Но я еще не остановился, все равно я хочу поменять в паспорте название улицы. Буду пробовать в другое свободное время. Будет ли оно у меня, я не знаю. И когда оно у меня будет, я тоже не знаю. Много чего я не знаю. Где же эти декоммунизаторы? Зачем они это сделали? Да, это патриотично. А патриотично то, что в рабочее время люди здесь стоят, нервы трепают себе, нервы трепают людям, которые работают. Много неразберихи, много непонятного. Вроде бы все красиво и в то же время безрезультатно. На данный момент для меня безрезультатно. Я название улицы в своем паспорте более чем за час не поменял. Когда поменяю, никому не известно. Вот так мы живем, Полтава.